Сучасний дизайн та висока якість. Вашій увазі представлено новий автомобіль Peugeot 508. Ви дивитесь відеожурнал Imagine від порталу geometria.ru. Поїхали! Скажіть, будь ласка, в чому переваги даного автомобіля? Цей автомобіль, по-перше, він має захопити два сегменти, тобто він має виконати роль попередника 407-го і також зробити бізнес-клас, захопити 607-й. І переваги, особливо, це пропозиція дизельних двигунів. Дизельні двигуни економічні, від 36 тисяч стартують. Також є пропозиція із бензиновими двигунами. З бензиновими двигунами цей автомобіль набагато дешевше, набагато доступніше. Тому цей автомобіль він буде для широкої публіки. Новий французький шедевр став поєднанням одразу двох моделей – 407-ї та 607-ї – і об'єднав у собі комфортність та безпеку руху. Які основні переваги Peugeot 508? Ну, це дизайн, це качество, це просто отличний автомобіль. Про враження від нової моделі ми дізнаємося у відвідувачів салону. Мені він дуже сподобався, дуже елегантний, навіть спортивний. Відчувається потужність, але в той же час елегантність. 508-й дуже гарний автомобіль, це 100%. Вони дійсно граціозні автомобілі і дійсно ми сьогодні задумалися про те, щоб купити саме Peugeot. Хочу сказати, що продукт, який представлений сьогодні до споживачу, заслуговує на увагу. Це досить якісний автомобіль за достойну ціну. Дуже елегантний, гарний і якийсь такий жіночий. Ви знаєте, на місці пасажира я себе відчувала трохи некомфортно, але за кермом це просто надзвичайно, чесно. Як і всі марки цієї компанії, вони відрізняються завжди. Споміж іншим, це своєю елегантністю, компактністю. Це автомобіль з харизмою. І, власне, це автомобіль продовження твого я. Так. Скажіть, будь ласка, а що сподобалось вам в даному автомобілі? Комфорт, стиль та якість. Ну, от я кажу, перший крок до мрії я вже зробила. Зараз мене намалюють Peugeot 508. Солідний, престижний та надійний. Peugeot 508 – ідеальний седан, який вже завоював серця багатьох шанувальників. Розкажіть, будь ласка, про переваги даного авто. Ціна, якість, комплектація. Сучасний автомобіль з привабливим дизайном, просторим салоном та багатим оснащенням. Це високотехнологічний автомобіль нового покоління. Партнер показу – креативний салон краси Art Studio. Art Studio. Дуже приємно, що проводяться такі заходи, що так дружня, така тепла атмосфера, що є такі хороші моделі. Хочу побажати, щоб ця фірма і ці моделі мали хороший успіх, хороші відзиви, щоб клієнти радувалися, бажали своїм друзям і щоб все процвітало у нас на Україні. Дилерський центр предоставляє весь спектр услуг по продажи, техническому обслуживанию, гарантийному обслуживанию, после гарантийного обслуживания, продажи оригинальных аксессуаров. Также для клиентов, которые хотят приобрести автомобиль в кредит,
действуют кредитные специальные программы при поддержке Профинбанка на все автомобили, купленные в дилерском центре. Действует гарантія 24 місяці без обмеження пробігу. Компанія Peugeot цінує кожного клієнта і ласкаво запрошує всіх до нового автосалону в місті Чернівці. Презентацію нового автомобіля Peugeot 508 можна сміливо назвати найкращою демонстрацією нового обличчя та характеру моделі. З вами була ведуча Маріанна Корсун. Побачимось на YouTube/user/CV Geometria.